Пальма зустрічає нас рано вранці. І, як то кажуть, день на Майорці має починатися з хорошої кави. Сьогодні на нас чекає столиця острова, а оскільки вхід до собору у нас лише на 10 годину, маємо ще трохи часу. Цього разу ми вирушили до Пальми автобусом із Ареналя. І якщо ви не хочете мучитися з автомобілем на Майорці, місцеві автобуси ми точно можемо рекомендувати. Працює це напрочуд просто. Достатньо відкрити потрібну зупинку в Google Maps, і ви одразу побачите, коли приїде автобус, куди він їде і в якому напрямку. Наприклад, маршрут. А2 з'єднує Пальму та околиці з аеропортом, а маршрут 23 сполучає з Ареналь із Пальмою. Квиток можна купити прямо в автобусі, тому заздалегідь нічого складно шукати не потрібно. І, чесно кажучи, місцевий громадський транспорт нас приємно здивував. Автобуси ходять часто, система зрозуміла і до центру Пальми можна дістатися без пошуку паркування та зайвого стресу. А зараз ми прямуємо до одного з головних символів Майорки – собору Ла Сеу. Але перш ніж ми туди дійдемо, давайте коротко розповімо, що на нас сьогодні чекає. Спочатку ми відвідаємо символ Пальми – собор Ла Сеу, про який у нас уже є детальне відео на каналі. Потім вирушимо до музею діоцезу Майорки, де також побачимо гробницю колишнього короля Майорки Чауме II. Далі відвідаємо Фондазіон Бартомеу Марч, де на нас чекає величезний неаполітанський вертеп 18 століття з понад 1000 фігурок. Потім спробуємо щось типово майоркінське у Форне де ла Сока, а також ненадовго зазирнемо до базиліки Сант-Мікель. Звичайно, не можемо пропустити і Мерка де l'Олівар, де скуштуємо місцеві тапас. А на завершення вирушимо до Пальма Акваріум, який особливо рекомендуємо сім'ям із дітьми. Тож рушаймо! Сьогодні Пальма точно не буде нудною. Ми гуляємо тихими ранковими вуличками Пальми і перш ніж дійти до собору, прямуємо до церкви Монті-Сіон. У Google Maps було зазначено, що вона відкрита, але, на жаль, ми виявили, що зараз вона тимчасово зачинена, і за актуальною інформацією так буде ще кілька місяців. Тому ми додали попередження на карті, щоб ця інформація не вводила вас в оману. Але сам вхід із прекрасною бароковою брамою точно вартий короткої зупинки та кількох додаткових хвилин пішої прогулянки. Ми підходимо до собору Ла Сеу, символу Пальми та однієї з найвражаючих споруд усього острова. Квитки ми купили онлайн і рекомендуємо зробити так само. Ми обрали квиток за 25 євро, який також включає музей сакрального мистецтва та доступ на терасу. Базовий квиток коштує 11 євро. І, як і з іншими пам'ятками, рекомендуємо купувати квитки через офіційний сайт. Ви можете натрапити на перекупників та різні шахрайські сайти. У Пальмі різниця може здаватися невеликою, наприклад, 4 євро переплати за один квиток. Але для 4 людей це вже ціна одного обіду. Знайти офіційний сайт дуже просто. Достатньо знайти пам'ятку в Google і натиснути на офіційне посилання безпосередньо в панелі ліворуч. І ще одна маленька порада. Якщо хочете піднятися на терасу, обирайте якомога раніший час входу і прямуйте туди одразу. Нагору ведуть вузькі односторонні сходи, а рух контролюється почергово. Якщо не потрапите у правильний час, можете чекати навіть півгодини. Вранці тут значно менше людей, і ми обійшли всю терасу приблизно за 15 хвилин, після чого без проблем спустилися назад. Сходів тут справді багато, а влітку на горі дуже спекотно. Тому трохи хорошої фізичної форми та зручне взуття точно не завадять. Не.
І так, прямо перед нами знаменитий головний вівтар, над яким суттєво працював Антоні Гауді під час реставрації собору на початку ХХ століття. Але Ласеу вражає не лише своїми розмірами. Це один із найважливіших готичних соборів Іспанії, а його величезний інтер'єр справді вражає. Але, мабуть, найкрасивіше тут – це гра світла. Величезна готична розета над головним вівтарем є однією з найбільших у світі, а вранці вона може наповнити весь інтер'єр різнокольоровими променями. І ще одна цікавинка – у соборі є одразу дві великі розети. І завдяки їхньому розташуванню кілька разів на рік виникає дивовижний світловий ефект, коли зображення розети проєктується на протилежну стіну. Але сьогодні ми не будемо затримуватися тут надовго. Ми вже зняли для вас окреме детальне відео про Ласеу, тож якщо вас цікавить її історія, інтер'єр або робота Гауді, обов'язково подивіться його. А тепер рушаємо далі. За кілька кроків від головного входу до собору ви знайдете музей сакрального мистецтва. Якщо у вас є квиток до собору, вхід до музею вже включений, тому було б шкода його пропустити. Тут ви знайдете картини, скульптури та інші релігійні твори мистецтва, яким сотні років, а також гробницю короля Майорки Чауме II, який правив островом на межі 13 та 14 століть. А потім тут є дещо, чого ви, мабуть, не очікуєте побачити в музеї сакрального мистецтва – опудало крокодила. За легендою, саме ця істота, відома як Драк де Накока, колись вночі лякала жителів Пальми. Тому точно радимо пройти аж до кінця, адже ніколи не знаєш, на що можна натрапити в музеї. За звичайних обставин ми б зараз вирушили до королівського палацу Ла Альмудайна, який знаходиться одразу поруч із собором. Коли ми були тут у липні, він був зачинений через реконструкцію, але сьогодні це вже не так, і відвідати його можна за 8 євро. Тому ми продовжуємо далі до Фондасьйон Бартомеу Марч. Цей палац приховує напрочуд красиві інтер'єри, колекцію сучасного мистецтва, історичні карти Майорки, а також прекрасну музичну кімнату з монументальними настінними розписами Жозепа Марії Серта. Але найбільше нас здивував величезний неаполітанський вертеп 18 століття. У колекції майже 2000 фігурок, і зблизька просто неймовірно, скільки деталей можна на них розгледіти. Вхід для дорослого коштує 10 євро, і купувати квиток онлайн не потрібно. А що особливо приємно в цю майоркінську спеку, всередині працює кондиціонер. Ми ще трохи гуляємо вуличками Пальми та шукаємо сувеніри. Серед типових майоркінських продуктів є, наприклад, сіль, але за 100 грамів найвідомішого бренду Flor de Sal de Streng ви легко заплатите близько 10 євро. Наприкінці відео ми покажемо вам місце в Сареналі, де знайшли схожу майоркінську сіль приблизно за половину ціни. А оскільки ми вже трохи зголодніли, настав час перекусити. Наших постійних глядачів, мабуть, розчаруємо. Сьогодні без Макдональдса. Цього разу ми опинилися у Starbucks. Ну знаєте, деяким людям просто нічого не допоможе. Потім ми ще намагаємося потрапити до церкви Санта Еулалія, але з'ясовуємо, що вона відкрита лише під час богослужінь. Тому продовжуємо наш початковий маршрут. І приходимо до відомого будинку Кан Фортеза Рей. На перший погляд він може нагадати барселонську Каса Батльо, і це не випадково. Його вражаючий модерністський фасад, сильно натхнений стилем Гауді та прикрашений мозаїкою, керамікою, кованим залізом і безліччю орнаментів. Але потрапити всередину на звичайну екскурсію не можна. Це приватний житловий будинок. Хоча сам фасад точно вартий зупинки. А ми продовжуємо далі. Цього разу до базиліки Сант-Мікель. А тепер щось справді місцеве. Ми заходимо до Форнет де ла Сока і беремо потроху всього.
Ми також пробуємо гелат Даметля – мигдальне морозиво з енсаймадою. Смак безумовно цікавий, але зрештою стільки солодкого виявилося забагато навіть для нас двох. Форнет де ла Сока – відоме місце, яке відроджує традиційні майоркінські рецепти та продовжує більш ніж столітню пекарську традицію цього місця. Ми продовжуємо до базиліки Сант-Мікель, однієї з 4 найстаріших парафій Пальми. Вона стоїть на місці, де колись була головна мечеть міста Мадіна Майорка, а первісна готична церква пізніше була перебудована в стилі бароко. Всередині на нас чекає прекрасний бароковий інтер'єр, а також одна з найбільш шанованих скульптур на всій Майорці – Маре де Деу де ла Салут – покровителька Пальми. І ось ми приходимо до нашої останньої зупинки в Пальмі – Меркат де l'Olivar. Ми гуляємо між рядами, розглядаємо місцеві продукти і знову знаходимо ту саму майоркінську сіль, про яку вже згадували. Але її ціна практично така сама, як і в магазинах у центрі. А оскільки ми вже добряче зголодніли, беремо тапас. Близько 20 євро – це, якщо чесно, не зовсім дешево. І зрештою ми навіть не змогли все доїсти. Приблизно через 15 хвилин виходимо на маленьку площу перед ринком, де сідаємо на автобус номер 35, який довезе нас прямо до Пальма Акваріум. А тепер кілька практичних порад. Ми купили квитки онлайн і на базовому вході заощадили 3,50 євро на людину. Тобто приблизно 180 гривень порівняно з ціною в касі. У касі ви заплатите 34 євро, а онлайн 30 євро 50. Але майте на увазі, що потрібно прийти точно у вибраний вами часовий слот. Раніше вас всередину не пустять. Ми, однак, не брали базальний квиток. Ми обрали вхід до акваріума, прогулянку на човні над головним акваріумом із акулами, а також бекстейдж-тур. За двох ми заплатили 88 євро, тобто приблизно 4 тисячі гривень. А якщо ви любите справжній адреналін, тут можна навіть пірти з акулами. І для цього не потрібна ліцензія дайвера. Такий досвід коштує 210 євро, а влітку радимо бронювати його щонайменше за 2 тижні наперед. Сам акваріум є домом для десятків видів морських тварин, а одна з головних його принад – Біг Блю. Величезний акваріум із більш ніж 3,5 мільйонами літрів морської води, де можна побачити і акул. А якщо ви приїхали сюди з дітьми, обов'язково виділіть достатньо часу. Крім акваріумів, тут є джунглі, медузи, дитячі атракціони та багато інших інтерактивних розваг.
На бекстейдж тур, на жаль, знімати було заборонено. Але навіть без камери це був для нас справді унікальний досвід, і ми однозначно можемо його рекомендувати. А тепер ми ще винні вам одну пораду щодо сувеніра – майоркінської солі. Якщо не хочете платити близько 9 євро за 100 грамів, у цьому магазинчику в селі Ареналі можна знайти сіль іншого виробника приблизно за половину ціни. Але, звичайно, вирішувати вам, доплатити за відомий бренд чи вибрати дешевший варіант. І на цьому наша подорож пальмою поступово добігає кінця. Попереду в нас лише останній вечір, який ми хочемо провести наповну. Включно з останнім днем місцевого ярмарку з атракціонами. Сподіваємося, що вам сподобалося це відео. Якщо, на вашу думку, нам чогось не вистачило, обов'язково напишіть нам у коментарях. А якщо не хочете пропустити наші наступні відео, підписуйтеся на наш канал